Після двомісячного відпочинку гравці футбольного клубу «Нева Тернопіль» вийшли з відпустки. Команда клубним автобусом їде в село Боричівка Теребовлянської громади на тренування. Працюють на полі зі штучним покриттям, розповів гравець команди Роман Волохатий. Неприємна бігова робота, тому що потрібно зараз набігати великі об'єми, великі кілометражі. Ну і, скажімо так, не зовсім підходящі умови в Тернополі, щоб повністю підготуватися, навіть з бігової роботи. Разом з футболістами «Неви» тренуються 10 гравців інших команд, які перебувають у тернопільському клубі на перегляді, розповів півзахисник «Неви» Арсентій Дорошенко. Всі нормальні хлопці, зі всіма можемо знайти мову і зі всіма нормально спілкуємося, допомагаємо, якщо треба. Під час зимової відпустки футбольний клуб покинули Андрій Малащук та капітан команди і воротар Максим Механів, у якого контракт з «Невою» підписаний до літа цього року, каже головний тренер «Неви» Олександр Стахів. Хтось буде захищати обов'язково ворота. Максу я побажаю успіхів. Він пішов в непоганий колектив з великими амбіціями. Я думаю, він того вартий, він то заслужив. По 10 лютого будемо в Тернополі, потім 2 дні відпочинемо і з 13 по 26 будемо в Львові. Потім також буде пару днів відпочинку і знов заїдемо в Львів з 1 по 15 березня вже. І безпосередньо вже там будемо готуватися до нової частини сезону. За словами Олександра Стахіва, під час товариських матчів, а їх буде щонайменше 12, визначать головного голкіпера команди. Хто з гравців «Неви» отримає капітанську пов'язку, поки не повідомляють. Першу гру у весняній частині чемпіонату футбольний клуб з Тернополя зіграє на виїзді з командою «Гірник Спорт» з Полтавщини 23 березня.